Законодавча влада зробила все разом з секретаріатом національної безпеки і оборони для того, щоб попередити наступні взриви. Після підриву складів в Балаклії секретар Національної ради безпеки і оборони Олександр Турчинов провів перевірку всіх складів. Я був в нього в кабінеті після того, як взривалася Калинівка. Він мені показував такі величезні справки по кожному складу, в тому числі і по Ічні. Там було детально розписано для генерального штабу, що потрібно робити, де відбудувати нові склади, де поставити відеонагляд, де просто поновити огорожу. Друзі, є простий вихід. В чому питання наших складів? Вони построєні в радянські часи. Там просто стоять будівлі, в кращому випадку, які дерев'яні або які просто не витримують будь-якого розльоту боєприпасів. От елементарний склад, 18 метрів на 44. В ньому він з бетонними перекриттями. В ньому можна хранити близько 2000 тонн боєприпасів. Він коштує, по смітті в матеріалах 2017 року, 12 мільйонів гривень. В цьому році, от мене справка по бюджету, Верховна Рада зробила, що вона повинна зробити. 500 мільйонів гривень виділено для того, щоб робити захист наших складів. На сьогодні, на 1 жовтня, лише 177 мільйонів, але лише третина використана Генеральним штабом. Так от, за 500 мільйонів гривень можна було побудувати 45-50 таких складів, в яких можна було б захоронити 100 тисяч тонн найбільш важливих боєприпасів, тому що дійсно не всі наші боєприпаси придатні для використання. А але цього не зроблено. За скільки часу можна їх було звести? Ви знаєте, в нас є такі гарні строїтельні будівничі фірми в Києві, а у всій нашій країні багато будівельних організацій. Якщо було б бажання з боку керівництва Генерального штабу захищати наші склади, все було б гаразд. Є інше питання. Було багато питань для того, що деякі боєприпаси були зосереджені у цих складах. В Ічні були майже всі 120-мм міни. І Турчинов пропонував, будь ласка, розсередоточте боєприпаси. Казали, немає вагонів. Це брехня. У нас Укрзалізниця перевозить сотні мільйонів тонн вантажів. Знайшлись би декілька тисяч вагонів, розсередоточити боєприпаси, щоб не було так, що одні снаряди, одні міни на одному складі. На сьогодні засоби масової інформації кажуть, що вже вибухи затихають. Це все неправда. На сьогодні ми розуміємо, що 80% боєприпасів Ічні вже взірвалися, їх ніхто не поверне. А виробництво боєприпасів ми тільки налагоджуємо. І щоб відтворити десятки тисяч тонн боєприпасів, це мільярди доларів і це десятки років. Пане президенте, будь ласка, зробіть кадрові висновки хоча б заступника голови Генерального штабу, який відповідав вас за склади, звільніть. І Україна буде вам аплодувати.